Канул це таке. Я до таких бойових граних, то кажу, звикший, але саме головне, що відбувається, тепер суддя Кирилів, хоча суддю і вас тут не можна. По-перше, на то, як іде процес, вже кілька разів, він навіть не знає елементарних юридичних норм. Тобто людина, яка діє абсолютно на замовлення, і, власне, до чого ми дожили з нашою демократією, що виявляється, аплодувати – це також є порушення. Тобто ми переплюнули вже Білорусь. І за аплодисменти, ну, після реальної промови, яка викликала аплодисменти, це практика світова, це є в інших судах. І я хотів би що сказати, що в даній ситуації просто-напросто ще раз доведено, що це абсолютно замовна політична справа, тому що сьогоднішній суд уже намагається в будь-який спосіб видалити народних депутатів, щоб практично набити судову залу засідання своїми оцими так званими представниками, які потім будуть нібито підтримувати звинувачення Юлії Володимирівни. Розкажіть подробиці, що відбулося, і на камери, будь ласка. До кого ви? Ну, власне, власне було намагання, знову ж таки, незаконний спосіб, порушуючи закон про статус народного депутата, видалення залу декількох наших колег. Ну, спочатку видалили Андрія Сенченка, тобто абсолютно безпідставно. Потім намагались видалити Андрія Кожем'якіна за аплодисменти. І в кінці кінців я сидів напереді, і коли мене спитали прізвище, ім'я, по батькові, я представився і сказав, що так, я теж аплодував. Це стало підставою для незаконного видалення. Звісно, річ, що я, як людина, як громадянин, як народний депутат, не збирався добровільно йти там і виходити, тому що це взагалі вже нонсенс. Суддя Кирилєв підміняє всіх. І слідчих, і прокурорів, і СБУ. Сьогодні, коли прокурор доповідав, він казав, суд, сторона звинувачення і суд. Тобто він не розділяв поняття окремої судової, скажімо так, гілки влади, яка має бути незалежна. Тобто прокуратура і суд діє в свій спосіб і використовують тих хлопців, які знаходяться в залі. Ну, звісно, річ, коли там уже занадто було багато грифону, щоб там не допустити більш серйозної бійки, ми вже всі, як то кажуть, вийшли. Все. Тобто міліція почала вас бити, чи як? Ні, ну, по суті, я скажу так, я не дам себе бити, бо я дам здачі. Але, ну, так, коли об двері, там то трошки зачепили. Це вони вас так виводили? Це так виводили, так. Да. До речі, нехтуючи абсолютно тим статусом, про який там говорять, я їм ніколи не прикривався і не прикриваюся. Але це просто, ну, нагла отака дія сьогоднішньої влади. Я думаю, коли будуть судити пана Кирилєва і ті, хто сьогодні підготував це звинувачення незаконне, політичне, в тому числі сьогоднішню владу, при нашій владі такого не буде. У нас буде порядок і дотримання Конституції України. А як реагував суддя, коли трапилась така ситуація? Ну, суддя як дезертир, він щось там оголосив і зразу втік. Всього-навсього. Бо думає, може, десь йому там щось перепаде там, і так далі. Тому суддя, звісно, що він боягуз, і він підчеплений за 20 закритих справ про торгівлю наркотиками. І він просто висить зараз на крючку, і він виконує всі замовлення влади. От і все. Що ж тут, це все зрозуміло. А за що саме ви аплодували? Коли адвокати проголошували свої звернення і клопотання, вони були абсолютно, які коригувались і з Конституції, і кримінально-процесуальним законодавством. На це, на жодну із них суддя Кирилєв не відреагував. Він не бере самовідводу вже дуже довго, тобто йде сам до нарадчої кімнати і сам собі вирішує, чи вести йому судове засідання, чи ні. Наскільки воно об'єктивно, це сьогоднішній випадок абсолютно показав. Ви бачите, що, до речі, двох журналістів сьогодні удалили також, абсолютно безпідставно. Тому вони хочуть, щоб був чистий зал, була така собі тройка, де суддя зачитав звинувачення, вирок, і на цьому закінчить. І з опозицією, і з Юлією Тимошенко. Ну і з Україною разом. Тому, звісно, річ, що ми цього не допустимо. В будь-який спосіб. Я можу показати відео.